12 серпня 2021 року учениця місцевої циркової студії Богдана Ткаченко відтворила трюк сестер Роз, піднявши зубами з підлоги 16 яблук за одну хвилину. Дівчина встановила світовий рекорд, бо це на одне яблуко більше, ніж в самих авторів. Відтворити трюк сестер Роз нікому не вдавалось з 1944 року. Активну з дитинства Богдану батьки вирішили направити в спортивне русло. Полгодика. Впівроку богданці поставили діагноз гіпермобільність суглобів. Для мене це був шок, але вона в мене, дівчинка, дуже активна. Коли їй було 2,5 роки, я не знала, куди себе діти, тож вирішили віддати її на танці. Однак до танців душа в Богданки не лежала, тож мама забрала її звідти і віддала до циркової студії, яка стала наступним етапом в кар'єрі. Починала Богданка з парної акробатики, згодом почала працювати самостійно у техніці каучук, а зараз ще й еквілібр освоїла. Може виникнути враження, що все це давалось їй з легкістю, але насправді над деякими трюками дівчинка наполегливо працювала місяцями. Каже, бажання здатись ніколи не виникало. Я зараз вчуся стояти на одній руці. Навчаюся вже досить довго, але думаю, скоро все вийде. За 6 років в дівчинки зібралась чимала колекція нагород, навіть приблизну кількість яких їй важко назвати. В мене є окрема шафа, де стоять усі мої кубки і окремо під написом «Циркова студія» в мене висять медалі. Минулого року спортсменка встановила рекорд України, відтворивши трюк сестер Роз. Вона підняла зубами з підлоги 13 яблук за одну хвилину. А вже цьогоріч Богдана на кастингу «Талант-шоу» побила 2 рекорди одночасно – і особистий, і світовий, піднявши вже 16 яблук. Я постійно тренувалася, щоб побити свій рекорд, щоб результат був не на одне яблуко більше, а хоча б на 2, але вдалося збільшити на 3. Надалі Богдана планує виступати сольно, а ще мріє освоїти повітряну гімнастику. Також спортсменка вже має напрацювання та ідеї для майбутніх досягнень, та, можливо, навіть рекордів, але поки що воліє тримати їх у таємниці.